Кучугури гнилого листя, пожовклі ялинки та щури серед кілограмів сміття. Таку картину щодня з вікон своїх квартир бачать мешканці однієї з житлових багатоповерхівок у Кропивницькому. Стихійне звалище поряд зі сміттєвими баками утворили нехлюї. Непотріб сюди звозять з усієї округи. Водночас ані комунальники, ані приватна компанія, яка займається вивозом сміття, відходи не прибирають. Чому? Розбирався Володимир Іванченко. Це листя отак було. Це бачите, воно вже погнило. Все це. Ну вже пробігають навіть криси. Обуренню пані Марії немає меж. Жінка проживає в багатоповерхівці неподалік стихійного смітника. Розповідає, нещодавно тут ще був бетонний майданчик для контейнерів, але він буквально потонув під товстим шаром сміття. У нас оця куча сміття із прошлого року. Носять сюди листя, вся округа наша. Стройматеріали сюди носять. Стекла ті самі, і двері, вікна, і що ти хочеш. Терикони зі сміття виросли, бо бракувало сміттєвих баків, кажуть мешканці багатоповерхівки. Відходи нехлюю складали штабелями прямо біля контейнерів. Причому непотріб сюди звозили навіть з сусідніх вулиць. Приїжджають машинами, відкрив, вигрузив три мішки чи сіки, з частного сектора привозять все. А ми повинні вбирати. Чого ми повинні вбирати? Місцеві не раз прохали розчистити ділянку від сміття. Спочатку звернулися до приватної компанії, яка займається в місті утилізацією відходів. Але там сказали, що це не їхня зона відповідальності. От я обратилась, мені відповідає представитель цієї служби, що ви зберіть своїх жильців і уберіть цей мусор, все, а ми вам дадимо тракторець. А я їй говорю, як ви представляєте, у нас всі в основному старі люди з палками по 80 років, як ми можемо це все? Помочь можемо, погребти там щось таке, а далі що? Палець о палець не вдарили і комунальники. Вони дали відповідь, що цей дом знятий з балансу, ЖЕК не обслуговує, а ми повинні вбирати своїми силами. Як же ми можемо вбирати своїми силами, якщо в мене тільки 35 чоловік. Натомість мешканцям запропонували найняти комунальну техніку для прибирання. Година роботи техніки десь близько 400 гривень, це в залежності, яка техніка. Може бути машина, може бути трактор і різні габарити машини. Плюс ми оплачуємо дорогу до нас і від нас. І час, коли вона стоїть під погрузкою і вивезення на сміттєзвалище, то це буде години 4 не менше. Чому повинні платити за прибирання території, на які не змітили, місцеві не розуміють. До того ж, зайвих грошей, аби розрахуватися з комунальниками, в них нема, бо живуть у будинку переважно пенсіонери. У ситуацію вимагають втрутитися міську владу. І бажано якомога швидше, допоки вся вулиця не обернулася на цвинтар із відходів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини. Правда тут.